Так виглядав Збриський замок в Чемеровецькій громаді на картині польського художника Наполеона Орди в кінці 19 століття. Так пам'ятка архітектури виглядає зараз. Місцева краєзнавиця Галина Мороз розповідає, замок в Збрижу – єдина пам'ятка охоронного значення в колишньому Чемеровецькому районі. Споруда будувалась у 17 столітті після отримання містечком Збриж магдебурзького права на захист від нападів татарів. В 18 столітті Адам Тарло розбудував цей замок, і він був дуже красивим, сам замок і само село входило до скальського старства. Галина Мороз додає, останнім власником замку до революції був Казимир Козицький. Місцевий житель Збрижу Олексій Умнов розповідає, за радянських часів тут була пасіка. Пам'ятаю нашого пасічника, який дуже довго прожив. Десь 96 років прожив. Олексій Умнов додає, після незалежності замок заріс хащами. Всередині приміщення перекопане. Тут таємно працювали чорні археологи. Провідний спеціаліст відділу культури Чемеровецької селищної ради Олександр Смоляк говорить, зараз планують забирати історичну пам'ятку в комунальну власність громади. Спочатку має розпочати роботу інвентаризаційна комісія, визнати його безхозяйственним. І наступний крок – подати оголошення в газету терміном на рік, для того, щоб, можливо, з'явиться власник цього замку. І наступний крок – це відповідно чинного законодавства взяти на баланс селищної ради. Додає, місцева влада планує розробити туристичний маршрут до Збрижу задля зацікавлення туристів. Ця картина авторства Наполеона Орди – палац Сангушків в Ізяславі, що будувався в середині 18 століття. Так він виглядає зараз. Палац князі Сангушки будували як резиденцію після отримання права на володіння землею, розповідає місцевий краєзнавець Віктор Кучерук. Якщо княгиня Барбара не втручалася, де сакральні були будівлі, зовнішній вигляд, оздоблення, інше, то коли вона будувала собі власну свою маєтність, палац, тут вона вже вирішила, її право голосу буде головним. Краєзнавець продовжує, палац будувався протягом 15 років. Після польського повстання у 1873 році рід Сангушків потрапив в опалу царського уряду за участю у повстанні. Резиденція була продана, тут розмістили військові частини. За радянських часів тут був склад зброї. Міський голова Ізяслава Сергій Шлегель розповідає, до цього часу заклад не мав власника. Рішенням міської ради засновано комунальну установу «Палац князів Сангушків». З метою оголошення конкурсу на проведення замовлення проєктно-кошторисної документації на консерваційні протиаварійні роботи. Сергій Шлегель додає, кошти нададуть субвенцією з депутатського фонду. Наступний крок – подання проєкту на велику реставрацію. Заступниця начальника управління культури облдержадміністрації Валентина Лукашук говорить, як громада може отримати у власність історичну пам'ятку. Двома способами. Або це передача із державної власності може бути, або визнання об'єкта як безхазяйне майно. І тоді по процедурі впродовж року за рішенням суду громада може набути права власності. Додає, право власності дасть змогу розраховувати на обласні або державні кошти, зокрема з проєкту «Велика реставрація». З самого початку потрібно зробити концепцію пам'ятки, як ви її будете використовувати. Тобто громада має в першу чергу бачити використання об'єкта. Валентина Лукашук розповіла, пам'ятку можуть здати в оренду з охоронним договором, якщо вона державного значення в погодженні з Міністерством культури, якщо місцевого – з Департаментом інформаційної діяльності Хмельницької облдержадміністрації. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.